Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні з вами відвідуємо декілька магазинів у різні дні завозу. Це буде як ваговий Second Hand, так само і люкс. Розпочну я з магазину з дня обнови і, на превеликий жаль, мені сьогодні якось з одягом не надто пощастило. Сподобалася ось така шоколадна блуза. Власне, за її колір, за своїм складом, вона на 70% з віскози. Тканинка така от блискуча, атласна. І також сподобалися мені ось такі простенькі ляні штани бежевого кольору від H&M в 38 розмірі. Вони в ідеально новому стані, склад прекрасний, це 100% льон. На початку вам сказала, що мені не надто пощастило з одягом, адже усе, що мені сподобалося, це не мого розміру. Власне, блуза 36 розмір, в принципі, вона підійшла, але коротковата. Ну і штани просто на мене затісні, замалі, хоча стан їхній прекрасний, як і блузи, так і ідеальні речі в новому стані. Могли б бути хорошими знахідками, якщо б були б мого розміру. Такі от прості штани я дуже люблю. У мене, власне, є дві пари ляних чорних штанів, а от бежевих жодної пари поки що немає. І наступна моя знахідка – це ще одна сорочка. Вона теж 36 розміру, маленька, але дуже класна. Вона ось з такими затяжками, в такому кежуальному стилі. На рукавах є затяжки, на поясі і внизу. Ну, дуже це так от прикольненько виглядає. Зараз вам в примірці її детальніше покажу. Сорочка на 100% з бавовни, повністю натуральна і ось так виглядає на мені. Вона білосніжного кольору, без дефектів, фактично в ідеальному стані. І навіть, я б сказала, по розміру більш-менш підійшла. Хоча підозрюю, що вона би мала бути більш такою об'ємною, ширшою, так? Оскільки це все-таки есочка, на мені вона вийшла така от по фігурі. Загалом сорочка надзвичайно оригінальна, цікаво зроблена, вперше таку от зустрічаю, пишіть в коментарях, як вам ця сорочка сподобалась чи ні. І наступна моя знахідка – це сорочка Body від Max. Хороший, якісний бренд, недешевий бренд, сорочка в розмірі 38-му, вона теж білосніжного кольору в ідеальному стані. І підозрюю за своїм складом, вона теж 100% з бавовни, бірки зі складом я не знайшла. Приміряти її не буду, оскільки підозрюю, що вона мене надто сильно обтягне і, скоріше за все, не зійдеться в грудях, так, або навіть якщо зійдеться, то гудзички будуть розходитися, це буде не дуже естетично виглядати. І також сподобалися ще ось такі штани від Zara, вони теж маленького розміру, S-ка, але з дуже хорошим складом, тут поєднання віскози і вовни. Вовни тут 25%. Теж ось так от прикладу до себе, вам покажу, як би вони мали виглядати. Дуже класний склад на осінь, просто супер. Шкода, що не мого розміру. І перед тим, як перейти в примірочну вже в інший магазин, покажу вам ще сумки і рюкзаки. Знайшла ось такий на ваговому секонд-хенді рюкзак. Він дуже цікавої форми, такої незвичної, в дуже хорошому стані. Щоправда, він з ненатуральної шкіри, це еко-шкіра. Заважив він приблизно на 200 гривень. Ось так він виглядає. Хто любить рюкзачки, в принципі, можна із еко-шкіри собі дозволити за 200 гривень поносити один сезон, а потім вже змінити на інше. Показую вам його просто як знахідку, так, бачите, він і всередині чистенький, ідеальний, але собі купляти його не буду, оскільки рюкзаки я сама не ношу, їх не люблю, все-таки більше надаю перевагу маленьким сумочкам. І переходимо до сумок з люкса. Знайшла там аж дві сумки Редлі. Перша ось така от невеличка. Щоправда, вона, бачите, має потертий кутик з однієї сторони, але плюс тут є брелок песик Скотті. Її ціна 500 гривень. Сумка невеличкого розміру, защіпається на замочок. Власне, зараз вам покажу її в дзеркалі. Вона на двох коротеньких ручках. Ну, така не дуже практична сумочка, дуже така от декоративна. А от друга сумка від Редлі сподобалася мені вже набагато більше. Подивіться, який в неї шикарний колір. І вона вже в ідеально новому стані. Дуже цікавий у неї брелок. Ось такі от букви, так, зі шкіри. Замість песика Скотті. Ну і в неї ціна відповідна 1200 гривень. Як на мене, дороговато, як для магазину Second Hand. Але, в принципі, коли буде знижка, можна буде за неї повернутися. Також на люксі була ще ось така от сумочка невеличкого розміру на двох короткій і одній довгій ручці. З такою от мушлею декоративною спереду, защіпається на таку от магнітну кнопку. Її ціна 600 гривень, власне, вона вже зі знижкою продається. А також була ось така от сумка-багет від Фурла.
Мені здається, що вона вінтажна. Подивіться, як вона всередині виглядає. Її ціна 750 гривень, але трішечки стан тут не дуже добрий. Самі бачите візуально, так видно, вона така от пом'ята і якісь такі от як міні-потертості на ній все-таки присутні. І це не усі сумки на сьогодні. Зараз вам ще покажу трішки одягу, а потім знову перейдемо до сумок і взуття. Були ось такі от штани-легінси від COS. Дуже люблю цей бренд, але вони, бачите, такі от маленькі, куценькі, ще й не дуже хорошому стані. Власне, не буду їх приміряти, просто показую вам як знахідку. А ось цей кольоровий, такий яскравий топ мені надзвичайно сподобався. Це Primark 44 або 16 розмір. Він абсолютно новий, тут ще є нитка від магазинної бірки. І склад тут повністю натуральний, аж 54% льону. Також є віскоза і бавовна у складі. І також сподобалося ще ось такі от штани карго, красивого базового кольору. В дуже хорошому стані, це розмір L і за своїм складом вони повністю натуральні, це 100% бавовна. І ось так, власне, виглядає і топ, і штани на мені. Топ, на жаль, трішечки великоватий, бачите, провисає тканина спереді, ну і збоку теж він висить, заширокий. Дуже шкода, адже справді склад тканини просто бомбезний, і Primark мене приємно здивував, якось раніше я цей бренд недооцінювала. Можливо, тому що мені цієї фірми речі траплялись переважно з синтетики і мала так не дуже позитивний досвід їхнього носіння, вони якось мені дуже швидко зношувалися. А от штани сіли дуже навіть непогано, з такими, бачите, накладними кишеньками, які, в принципі, не додають об'єму. Доволі акуратно сіли, але вони мені якось дуже нагадують чоловічі штани. І мені здається, що в минулих своїх відео я якось приміряла кращі варіанти штанів карго, тому ось ці якось не дуже так мені сподобалися. І знайшла ще ось таку піжаму теплу на зиму з такими мультяшними героями. Вказаний розмір М кофти, а от штани – це якась розпаровка, штани тут XL. Так, вона, ця піжама в новому стані. І, можливо, саме через те, що це розпаровка, вона і потрапила в магазин секонд-хенд. Так, її не змогли продати в магазині. Піжама дуже м'яка, тепла, класна. Вона така от флісова. На 94% вона з поліестру. І фірма це Primark. Кофта мені ідеально підійшла. Ну, а от штани, на жаль, величезні. Просто величезні. Хоча тут є затяжки. Одна ще й кудись втекла. Так, треба цей шнурочок ще витягувати. Але все одно, навіть якщо стягнути, то тканини вверху буде надто багато, і вони некрасиво ляжуть. Дуже шкода, адже піжама прикольна. Ви знаєте мою любов до таких от мультяшних принтів. Дуже люблю домашній одяг з різними Мікі Маус. Саме так, і, до речі, давно я вам нічого такого мультяшного не показувала, бо багато завжди на мене критики, так, вам це не подобається. Але інколи в моїх відео вам доведеться терпіти і Мікі Маусів, адже я їх не перестала любити. А ми переходимо в інший магазин секонд-хенду і одразу до сумок. Це сумка знову Редлі. Якось мені от останній тиждень на ці сумки дуже щастить. Власне, був період, коли їх в секонд-хендах взагалі не зустрічала, ну взагалі їх не було. А ось тут просто якась навала сумок Редлі. Ця сумка загалом в непоганому стані, але все-таки має затерті кутики з однієї сторони і з іншої також. В принципі, при великому бажанні можна її пофарбувати, і це не буде помітно. Ця сумка з вагового секонд-хенду, тому стан у неї відповідний. Бачите, її підкладка теж замазана, і брелка песика Скотті теж немає. Її ціна, я думаю, приблизно 150 гривень буде. І знову сумка Редлі. Це вже інший магазин, ваговий відділ. Теж у неї, бачите, затерті кутики, але подивіться, яка вона прикольна, яка вона оригінальна. З дуже класним таким от брелком. Але по сумці видно та, що вона вже пожила своє життя. Вона ось вся така от пом'ята, а от кутики у неї взагалі в плачевному стані. Навіть не знаю, хто вміє працювати з сумками, чи зміг би її врятувати. Тут фактично вже протерто до дірочки. Ось так це виглядає. Але дуже добротна сумка, класна, доволі велика, містка, на двох довгих ручках. Можна її носити на плечі, в руці. Ну, класненька. І була в цьому ж магазині ще одна сумка Редлі. І якщо попередня нагадувала більш якийсь такий вінтажний варіант, то ця дуже класної форми. Мені вона надзвичайно сподобалася. Я б таку носила, але вона дуже сильно замазана.
Якщо ви вмієте працювати з такими брудними сумками, виводити плями з шкіри, будь ласка, поділіться в коментарях, так, як ви це робите, адже сумка надзвичайно прикольна. Якщо б я знала, що я зможу справитися з цими плямами, я б її однозначно купила. Дуже класний у неї колір, дуже у неї цікава форма. Ну, просто бомбова сумка, і ціна у неї всього-навсього 177 гривень. Ціну за кілограм ви зауважили. Кілограм сьогодні коштує 278 гривень, і це не день завозу. Тобто я знайшла дві сумки Редлі, десь це третій чи четвертий день після завозу. І давайте вам ще покажу трішечки взуття. Взуття в нас з люкса з фіксованими цінами. Ось такі були дуже зручні босоніжки від Clarks. Їхня ціна 750 гривень. Ну, як на мене, дороговато. А тут взагалі захмарна ціна 1350 гривень. Такі от витончені, так, босоніжки на зав'язки з золотою підошвою. Але вони, зауважте, не шкіряні. Загалом ще допродують та літні колекції, і осіннього зимового взуття на люксі ще не зустрінеш. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, підтримайте мене лайком. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося з сьогоднішнього відео найбільше. І до нових зустрічей!